Ми продовжуємо розказувати про найкращі лайфхаки з інтернету. І сьогодні зробимо баночки для розсади, які будуть виглядати суперестетично. Це звичайні банки від консервів. Шпроти, огірки, помідори, абсолютно все, що є в магазинах, все, чим ви користуєтесь, не викидайте. Це реально може знадобитись і виглядати дуже красиво. Ми візьмемо 4 штучки. Дренаж. У нас же на першому місці естетика сьогодні. Я використаю мушлі. Дренаж обов'язковий, ніколи не ігноруйте. Це дуже важливо, тому що якщо проігноруєте, насіння може згнити. Наступний крок – це ґрунт. Ґрунт має бути пухким, щоб він пропускав повітря і щоб в ньому не затримувалась вода. Сьогодні ми будемо висіювати петрушку, шалфей, коріандр або кінзу і для краси квітки алісума. Ще один лайфхак від бабці з Деміївського ринку, яка продавала мені це насіння. Вона навчила мене, як легко запам'ятати, на яку глибину правильно занурювати насіння. Отже, якщо це кінза або коріандр, у якої насіння більше, то ми на одну глибину фаланги робимо ось таке занурення. Нічого не трамбуємо, це дуже важливо для такого дрібного насіння. Якщо це дрібніші зернятка, як от у петрушки, бачите, зовсім дрібні, ми просто солимо, наче сіллю або перцем. І легесенько присипаємо ґрунтом, зовсім трошечки, зовсім. Тепер все трошечки поливаємо. І останній штрих – прищепка, маркер і гарний почерк. І чіпляємо. Тепер ми точно знаємо, що розцеп в цій баночці, і це виглядає досить естетично.